Зовсім нещодавно Рослав зі своїми друзями тримав кулаки за товариша і одночасно кумира Євгенія Хітрова, котрий змагався за пояс континентального чемпіона WBC по версії NIBF. Тоді український лев виборов перемогу, минув рік, і вже кулаки тримають за Рослава. Він змагається на чемпіонаті міста за можливість представляти Кривий Ріг на області, а потім вже і на чемпіонаті України. Займається боксом третій рік і отримав розряд кандидата в майстри спорту. Мені понад 14 участь в 54 кілограма в п'ятій парі. Буду йти до кінця, хочу забрати все-таки кубок, медаль, грамоту і футболочку, дуже подобається. Настроєння веселе, готов просто уничтожати всіх. Думаю, виграємо. В першому бою на ринзі зустрівся Рослав Мороз та Руслан Білошенко. Хлопці намагалися слідувати тактиці тренера та відпрацьовувати один за одним серію ударів. Але перемогу здобув вихованець клубу «Лідер» Ярослав Мороз. Він займається боксом 8-й рік поспіль, мріє взяти золото на Олімпіаді, а згодом стати і чемпіоном світу серед професіоналів. Каже, ніколи не треба недооцінювати свого спаринг-партнера. Я довго тренувався і тренування допомогли мені бути сильнішим. Бокс для мене в першу чергу це інтелектуальний вид спорту, в якому дуже важливе мислення. Це в своєму роді шахмати. Бокс можна порівняти з шахматами. От іменно за це я і люблю бокс. Переможці турніру отримали не тільки грамоти і медалі, а ще й грошові презенти від президента Криворізької федерації боксу. Це наші змагання, це відбір кращих боксерів для поїздки на чемпіонат області, де будуть вибиратися люди, ребята на чемпіонат України. Ну, а общая задача нашего клуба и всех тренеров – это воспитание подрастающего поколения, для того, чтобы они росли мужественными, сильными и, главное, здоровыми детьми. Міські змагання з боксу тривали 3 дні. У турнірі взяли участь спортсмени віком від 14 до 15 років. Переможці представлять Кривий Ріг на чемпіонаті області. Бокс можна сміливо назвати одним із найжорстокіших видів спорту, але серед усіх саме він найбільше схожий на справжнє життя. Микола Чирва, Олександр Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.